серпня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. Найперше учасники засідання розглянули питання щодо розміщення тимчасових споруд біля паркової зони у мікрорайоні колишнього радіоприладного заводу. У зв'язку з тим, що на вулиці Рєпіна, навпроти входу у парк, зросла значна кількість за останні місяці три звернення щодо розміщення тимчасових споруд поза зонами, які були передбачені для їх розміщення. Як наслідок породжуються звернення щодо змін у комплексну схему з метою передбачити такі зони. Ну, Україна передбачає доцільним заборонити розміщення тимчасових споруд, оскільки це парк, оскільки це культурний відпочинок і там тимчасові споруди, ну, вони не потрібні. Члени виконкому одностайно підтримали дану пропозицію. Позитивно проголосували і за рішення щодо перерозподілу бюджетних призначень. А саме, кошти, передбачені на ремонт вулиці Карамелюка, рішенням виконкому спрямували на ремонт вулиці Мічуріна. Управління житлово-комунального господарства просить вас виконати перерозподіл бюджетних призначень, а саме зменшити бюджетні призначення із об'єкту виготовлення проєктно-кошторисної документації та капітальний ремонт вулиці Кармелюка і направити бюджетні призначення на виготовлення проєктної кошторисної документації та ремонт, капітальний ремонт вулиці Мічуріна. У п'ятницю пройшло, довго говорили, затвердила комісія протокол, виготовлений вже сьогодні, я перевірила. Тендер зараз в процедурі, там збирають. Тендер ще не пройшов. Не закінчився? Ні, не закінчився. Значить, дивіться. Вже говорять, що є переможець, це все брехня, так? Що? Кажуть, що є вже переможець, там тендер. Нема. Нема нікого. Він не відбувся, щоб помогти. Не відбувся, щоб помогти. Результатів немає, нічого немає і коштів немає. Справа в тому, що ми переглянули бюджет за перше півріччя і побачили, що ну, фактично, для того, щоб війти в опалювальний період і допомогти водоканалу нашому, нашим медичній галузі, зарплату в першу чергу. Тому зараз переглядаємо ці можливості і будемо робити Кармелюка, що зможемо комунальникам, а що не зможемо, то на наступний рік перекладемо, тому що виконати всі заплановані роботи наразі неможливо просто. Дорожнє покриття на вулиці Мічуріна поки також вирішили не ремонтувати. А кошти акумулювати, бо дірок на них, мовляв, вистачає. У нас зараз не працює бригада по освітленню міста. Люди пішли у відпустки за свій рахунок. Взагалі не замінюються лампочки, не проводяться технічні роботи. 178 лампочок нових ще є, але ми їх не можемо повісити в обліку. Так, тому що немає коштів для цієї бригади. До кінця року треба 1 200 000. От тепер виникає питання, скільки ми зараз резервуємо коштів? У мене десь 5-7 мільйонів. Тобто ці гроші, що ми зараз... Що висять не на роботах, десь 5-7 мільйонів. Ці, що ми зараз, ми їх резервуємо, чи не страху? На Мічуріна це, щоб зробити, замовити і випустити його в процедуру підписання договору, то треба спочатку доробити оті роботи, що там робляться, здати в експлуатацію по ДАБІ, виготовити проект, провести експертизу. Коротше, це така довга пісня, що якби їх захотіли зробити, то може б під кінець року. Палкі дискусії виникли під час обговорення питання щодо відключення будинку на вулиці Мазура від мереж централізованого опалення. Там були проведені загальні збори, це 9-поверховий будинок, 3 роки люди подавали, але зараз Сміла Комунтеплоенерго показала, що там великі борги. Відповідно наказу 169, порядок підключення будинків, комісія розглянула протокол загальних зборів, заяву керуючого будинку, винесла своє рішення одноголосно і після цього, відповідно до порядку, ми повинні винести на розгляд виконавчого комітету. Там більше, ніж 51%? Ні, це загальні збори було і люди 100% всі погодились відключитися, 100% всім будинком, весь будинок. Ми виносимо рішення, а далі на обговорення виконавчого комітету прийняти це рішення. Тільки після прийняття рішення вони мають право. Шановні представники комітету, шановний головуючий. По цьому будинку хочу пояснити таке. Да, дійсно є 169 наказ, який говорить, якщо виявили бажання всі, то можна відключити. Але я, по-перше, сумніваюся, що всі 100% підписали протокол отих зборів. А саме в цьому 169 наказі сказано, якщо всі 100% власноручно підписалися. Друга, сама ганебна річ. Отут в мене є вибірка по цьому будинку. 333 тисячі 500 гривень боргів у людей. Скажіть мені, будь ласка, дивіться, як відбувається в нашому місті.
Не так, як, на жаль, у цілій Україні. Спочатку йдуть до комісії, беруть дозвіл з такими боргами, потім заводять в оману виконавчий комітет, шановного головуючого, і кажуть, от ми хочемо одрізатися. У всіх інших містах відбувається так. Спочатку йдуть теплопостачальну організацію, ми дивимося, чи є цей будинок в схемі теплопостачання, яка прийнята на сесії і є законом для нас, для всіх. Потім ми дивимося, чи є борги, а потім ми говоримо, ідіть собі з Богом. Понимаєте? Тому у нас все робиться навпаки. Якщо виконавчий, звісно, комітет прийме рішення про те, що цей будинок відрізати з боргами, розумієте, то я тоді не розумію взагалі. 333 тисячі, шановні... З одного будинку? Ну так, да, з цього 20-го будинку. Я прошу не підтримувати це рішення ні в коїм разі. І мало того, перевірити справжність підписів. 100%. Я хочу додати, є протокол. Квартирна з кожним прізвищем і з кожним підписом. Яким чином комісія... Яка є склад комісії, затверджений виконавчим комітетом, де в склад комісії входять поважні, я б сказала, люди, це керівники підприємств, це керівник Горгаза, це керівник РЕСа, це керівники теплопостачальних, яким чином будуть перевіряти подлинність підписі. Це раз. Друге, я теж не підтримую це, але я хочу зауважити. На сьогоднішній день є виборка. Я запитала, чи ви повідомили голову цим списком про ці борги? Ну, принесли цю виборку на виконком, я так розумію. Ніхто не повідомляв керуючу про це борги. Це раз, може б вона за ці 10 днів і щось би наоборот для підприємства договорилась, вибила, сказала, шановні мешканці, терміново це треба зробити. Це одне зауваження. Друге, я хочу сказати, якщо ми будемо або не приймати, або перекладати відповідно наказу 169, да, є у нас схема теплопостачання, але вона погоджена міністерством, вона не затверджена. І я рахую, що закон України про житлово-комунальні послуги і порядок, прийнятий міністерством до цього закону, це на порядок діючий документ, яким ми повинні керуватися. Я тільки можу сказати, що вам вирішувати, але я б в рішенні ще прописала третім пунктом, що відключення відбудеться після погашення заборгованості. Саме в такій редакції проєкт рішення щодо відключення дев'ятиповерхівки на вулиці Мазара від централізованого опалення і винесли на голосування. Проте навіть з поправкою щодо надання дозволу на відключення лише за умови відсутності боргів за послуги теплопостачання за попередній період, більшість членів виконкому його так і не підтримали.